Цей мені режим душику подобається найбільше. Час. Бачите, вже, коротше, повиростало. Це, воно таке противне, оце таке малесенька, коротше, ця травичка. Завтра треба будемо вже його дзьобати, мабуть. Ти знову починаєш, Тофік? Будеш обратно грязний, як... Даш, ти одягнула? Ну, давай. Тоф, вилазь. На. Ось, попросила дитину вдітися. Що ти накутав? Ой, ма. Дивіться, як оцим душиком робимо веселку. Не видно, знаєш, як? Краса. Ні, видно, видно, Доні. Да. Вон, біля яблуньки. Бачи, яблуньку польємо і веселку зробимо. Слухай, ти приніс собака із заднього двору. Чом, чиє це? Я не знаю. Ну, це зуб? Слухайте, дівчат, я таку взяла в цей, відібрала в нього. Откуда воно, по-перше, могло в дворі з'явитися і чиє це? Яка ж? Це лапа від півня, поняла? І ось така штука в півня може бути. Це ж вони ж отож півні б'ють других курей. Точно? Це ніхто не наколдував? Ні. Ти вірен? 100%. Ну, ладно. Фу. Точно? Ти вірен? Гарантую. Віка і здатність накрутити себе. Давай, виходь, дамочка. Пішли. Пока. Пока. Бабусю забрала, каже, на гульки. Да, що бабушка вдома не сиділа. Це бабушка, правда, нас витащила. Не ми. Бачите? Ти хотіла вдома сидіти, Даш? Да. Ага, гуляти вона хотіла. А ну, бабушка, подивіться. Очки міряють місто обручу. Ні, ну, кстати, гарно. Ну, такий, прикольно. Вечером. Вибрала. Класно.